Нагадали про безтурботне дитинство. У Дніпровському державному цирку виступили з благодійною виставою. Глядачами були діти та батьки, які виїхали з гарячих точок. А ще запросили малечу, чиї татусі боронять країну на фронті. Програму поставили за лічені дні. На манеж цирку вийшли і дніпровські артисти, і циркачі, які самі тікали від авіанальотів та розривів снарядів. Актори намагались зробити все, аби діти бодай на годину забули про пережиті жахіття. Хто виступав на цирковій арені та які враження отримала малеча, наша Ольга Величко розкаже. До виходу на циркову арену лічені хвилини. На манежі – фінальний прогон програми. Я хочу, щоб дітки та їх батьки, та ми, артисти, взбадьорились та ці ось добрі емоції зберегли як найбільше часу. Йдуть останні приготування і за лаштунками. Розважати свого глядача готується пан Геннадій. Сьогодні він грає клоуна. Артист родом з Рубіжного Луганської області. Каже, сам не з чуток знає, як це тікати з-під постійних бомбардувань. Будемо шуткувати, як завжди. Будемо шуткувати, робити настрій людям. Дітям зараз це дуже потрібно, щоб трошечки розбавити їхні ці сумні настрої. Артисти на місці, глядачі у залі. До циркової вистави все готово. Маленьких гостей зустрічає ведучий циркової програми Іван Ф'ют. Мої вічні серця раді бачити вас у цьому невеличкому залі Дніпровського державного цирку. На манежі – гімнасти, жонглери, повітряні акробати. І, звичайно, який цирк без клоунів? Якусь мить у цирку навіть дорослі трохи стали дітьми. Батьки та їхня малеча – це родини військових або переселенці з Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей. За підтримки громадських організацій, департаменту гуманітарної політики міськради, культурної столиці, громадської організації «Мамалія Планет» поспілкувалися і вирішили зробити для діток, так як ще поки війна не закінчена, батьки на фронті захищають нашу країну, а діточки, ну, будемо казати, обмежені в якихось таких виставах, в дозвіллі. То ми вирішили зробити міні-виставу, міні-представлення, міні-такий флешмоб. Дарували посмішку дітворі і чотирилапі актори-песики. І норовливі носухи. За оплесками вийшов і морський котик. Циркова благодійна вистава такого формату вперше. Однак співорганізатор вистави, громадська організація «Мамалія Планет», планує ініціативу продовжувати. Сьогодні відбувається такий благодійний захід. Це початок. Початок великого. Продовження ще буде і буде багато. Це старт. Захід наш основан на тому, щоб сприяти розвитку, культурному розвитку молоді, а також захисту тварин. Дітлахи та їхні батьки у захваті. Дуже сподобалось, так? Прийдемо ще обов'язково. Макару дуже понравилось, особливо з собаками, котик морський і оркестр. Ніколи не думала, що йому подобається оркестр. Перший поход в цирк, перший раз все це смотрел. Ми думали, піти, не піти, видержить, не видержить. Ще обідне час, він звичайно спить, але понравилось йому. Уже цієї суботи, 18 червня, виставу покажуть у Дніпровській підземці на станції «Вокзальна». Я от зараз вперше стою на манежі, ніколи в житті така от щастя. Я люблю клоунів. От для мене от клоун – це одразу моє. Вообще слово «цирк» називає одразу якийсь імпульс, щастя, дитинство, сонце. Я бачив дітей, їх реакція – це було потрясающе хорошо. Тому це відчуття цирка, радості, мира. Это надо дарить детям, желательно почаще. Вот это основная цель вот нашего союза. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».